Доброго дня, шановні жителі громади. В нашій громаді все спокійно та тихо. Розумію, ви хвилюєтесь, коли повідомляють про повітряну тривогу. Але такі повідомлення дуже важливі, так як в нашій державі 28-й день триває війна з російським окупантом. Дотримуйтесь відповідних рекомендацій задля збереження вашого життя. Від усієї громади хочу подякувати нашим хлопцям, які цілодобово патрулюють територію нашої громади. Також хочу подякувати нашим кухарям освітніх закладів, які кожного дня готують гарячі страви, фермерам та підприємцям і всім небайдужим жителям громади, які долучилися та допомагають у цей складний час. На всяк випадок в громаді продовжується формування продуктового резерву. Приємно вражений єдністю наших людей. Вдячний всім вам за допомогу та підтримку для наших захисників, які до останнього боронять нашу землю. Зберігаємо спокій. Слава Україні!